Юрій Янюк дістає булочки з печі та посипає горіхами. Каже, готує у Карітасі втретє. Треба робити все своїми руками, тільки і так думати про добро. Перше приготував крендельки і якось почала думати, а чого не піти на пекаря? Дарина Зборовська готує продукти для тіста. Пригадує, як пекла булочки з матір'ю. Ми були, виготовляли це з мамою в дитинстві, і мені це дуже сподобалося. Потрібно добре зробити тісто, треба добре випекти, і потрібно потім додати інгредієнти. Соціальна педагогиня Карітасу Оксана Марчук розповіла, як готували випічку. Яйця, звичайно, мука. Звичайно, молоко, звичайно, дріжджі, якість дріжджів. І, звичайно, тут можна, як ми давали корицю, ми давали горішки, ми давали яблучка. Тобто тут спектр дуже такий різноманітний, що його можна, головне, щоб були натуральні, свіжі продукти. І, як зазначали наші діти, їм в цьому процесі найбільше подобається, коли вони біжать всі до духовки, і там оце все підростає, в них на очах. Це такі неперевершені емоції. Соціальна педагогиня Аліна Муц розповідає, кулінарний клуб діє при проєкті «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю». Цей проєкт існує в Карітасі 10 років. Наші діти, які відвідують проєкт «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю», проявили ініціативу, щоб зробити приємний дарунок, сюрприз для людей поважного віку. Карітас надає допомогу таким людям, це є в рамках проєктів «Домашня опіка», проєкту «Про милосердя», також самотні люди похилого віку відвідують проєкт «Благодійне їдання». Ініціативою дітей було і пригостити учасників проєкту «Благодійне їдання», тому що завтра п'ятниця, люди зазвичай приходять в понеділок, середа і п'ятниця на благодійні обіди, і завтра для них буде таким, можна сказати, сюрпризом. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.